торжества звучала пісня «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», кое автор музики і чиї слова. На неділю торжества Святого Православ'я в Ужгороді ми молилися в храмах. Но рік назад совершився традиційний кафедральний кресний ход. І в ту неділю торжества православ'я всі люди во время кресного хода, да й вже в храмі, ми співали оту пісню. Музика із Сербії. У Сербії ота пісня була написана «Віра вічна, віра славна, наша віра православна». Віру нашу Карпаторуську православну церкву, у нас, до речі, ніколи українська церква православна не мала ні юридичного, ні історичної, етнічної сліда ніякого. Ну а тому у виконанні настоятеля, духовенства, церковного хора і народа множественне молитвене стання за віру православну совершалося тоді на вулиці, на площі, в цьому році у храмах, і ми співали оту пісню. Текст гімна такий. «Віри у Бога просіявши, святих князів предків наших, от Лаборця й Ростислава православну віри встала». Припів «Віра вічна, віра славна, наша віра православна». Другий куплет «Віра бідних і богатих, всіх людей простих і знатних, от Мефодія і Кирила наших людей окрилила. Віра вічна, віра славна, наша віра православна». Третій куплет «Родила в душах в палатах, наш малий Афон в Карпатах. Предки наші всі восстали, православ'я отстояли. Віру вічну, віру славну, нашу віру православну». І четвертий вірш. «Віра істинна у давнім, в нашім Ужгороді славнім, була і буде віра славна, наша віра православна». І припів «Віра вічна, віра славна, наша віра православна». До речі, як читаємо у зверненні нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, не може не хвилювати нас і те, що до цього часу, незважаючи на численні прохання і звернення у нашій державі, не відмінені закони, що були прийняті минулою владою, і які суттєво обмежують права віруючих Української православної церкви. Хотілося б, щоб голос наших вірян все ж таки був почутим. Ми є громадянами України, продовжує блаженніший митрополит Онуфрій. І у нас є виборене кров'ю наших предків право сповідувати православну віру так, як це заповідали апостоли Христові та святі отці. Ми теж кажемо, яка велика сила, що в Закарпатті переважна частина людей православних, русинов, і саме цей момент дозволяє нам, що в Закарпатті донині не є проявів неуваження к другим народам або нетерпіння к другим релігіям. Напоминання – суть. Братські напоминання – суть. Но вони в рамках благоприліччя, благодатного слова, а потому і сьогодні, пам'ятаючи звернення блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, ми теж кажемо, ми повинні указати свою віру, стояти за віру і молитовно, а якщо треба, і потім в організований у нужний час великий всеукраїнський хресний ход. Боже, благослови наших людей, русинів Закарпаття, добрих і мирних громадян України, яких київські там ястреби і всякі там не дуже розумні люди обзивають сепаратистами і прочими. Боже, прости їм, бо їм в Києві много Бог не оділив. Ні мудрості до виконання, ні мудрості до правління, ні знання історії, ні знання навіть своїх законів. Але ми на них не сердимося, бо якщо нам Бог дав потерпіти такі гоніння, ми їх витримаємо, но віримо, що скоро такі гоніння перетворяться на всезагальний, всеукраїнський, благословенний хресний хід і торжество православ'я. З Богом святим! На сьому
Закінчуємо передачу недосказаної. Будьте здорові! Будьте здорові! Для русинів греко-католиків кажу, ми видимо вашу боротьбу за те, що ви держитеся у Русинській греко-католицькій церкві уєдно. То є, на наш погляд, похвально. Нашим православним русинам теж кажу похвально, що ми держимося в єдинці своєю, канонічною Українською православною церкви, бо віра наша, віра славна, віра наша православна.